З 1 квітня розпочнеться весняно-літній нерестовий період. Відтак, на водоймах Чернівецької області та Дністровському водосховищі діятиме заборона щодо вилову риби. Певні обмеження щодо здійснення любительського рибальства, про які варто пам'ятати, це, зокрема, стосується способу ловлі. Дозволяється в нерестовий період здійснювати вилов, любительський вилов риби з берега однією донною або поплавковою вудкою з одним гачком чи спінінгом з берега. Тривалість заборони залежить від водойм. Наприклад, в річках Прут та Сірет заборона діятиме до кінця травня, а на Дністровському водосховищі – до 9 червня. Різні види риби розпочинають свій нерест в різний період. Зокрема, в нас є, наприклад, ті, що раніше розпочинають нерест. Це спочатку йде нерест хижих видів риб, щука, окунь. Потім вже розпочинають нерест представники фітофільних видів риб. Це вже плітка, ну, народька вся біла риба. І вже в останню чергу нереститься короб, лин та сом європейський. Це вже кінець нересту. В Чернівецькому рибоохоронному патрулі наголошують, що порушення правил рибальства в період нересту може загрожувати штрафами та навіть притягненням до кримінальної відповідальності. Зокрема, це частина 3 статті 85, частина 4 статті 85 КУПАП. Штрафи також передбачено, штрафи від 34 гривень до 680, якщо це вже стосується судової справи, грубе порушення правил рибальства. І, звичайно, крім цього, нараховуються збитки за виловлені водні біоресурси. Хочемо закликати громадян дотримуватися правил рибальства, повідомляти про факти порушення на телефон нашої гарячої лінії. І також пам'ятати, що не тільки сьогодні ми можемо спостерігати картину нересту і яка ситуація з нашими водними біоресурсами. А пам'ятайте, що від кожного з нас залежить, яким буде наше майбутнє і яка кількість риби буде в наших водоймах. Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, чернівецький репортер телеканал «Чернівці».